У Харкові співробітники СБУ затримали працівника одного з стратегічних підприємств міста Миколаєва. За інформацією відомства, раніше затриманий був завербований Федеральною службою безпеки Російської Федерації, яка поставила йому завдання збирати інформацію про оборонний науково-технічний потенціал Збройних сил України. У Харкові чоловік намагався завербувати одного з керівників наукової установи. Миколаєвець планував отримати інформацію про сучасні закриті розробки безпілотних літальних апаратів. Під час контрольованої передачі нібито цих матеріалів зловмисник був затриманий. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Санкція статті передбачає відповідальність позбавлення волі для фігуранта від 12 до 15 років.